До нас сьогодні завітали Анатолій Кривошей, провідний методист сектору хореографії обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також Михайло Мерлянов, заслужений працівник культури України. Вітаємо вас! Вітаємо. Ми сьогодні поговоримо про всеукраїнський конкурс народної хореографії імені Вірського. І тож давайте розкажемо про те, як проходив попередній відбір до конкурсу у наших учасників. Ну, можна сказати, що це самий такий вагомий, престижний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Павла Вірського. Заснований він був в 2002 році героєм України, художнім керівником Національного заслуженого ансамбля танців України, лауреатом Шевченківської премії, академік, герой професор, України. Герой України Мирослав Михайлович Вантух. От, і оце вже проходив уже п'ятий конкурс проходив. Він тим престижніше, що він проходив один раз тільки в три роки. Попередній йде, перший рок іде, це обласний відбірковий тур, другий проходить регіональний тур, і заключений третій проходить вже, і гала-концерт проходить вже в місті Києві. На цьому престижному концерті наша Миколаївщина, наша хореографічна спільнота дуже плідно себе показала. От на першому відбірковому у нас приймали участь в цьому відбірковому турі понад 90 колективів. І члени журі відібрали 16 колективів, які пройшли на другий тур. Регіональний, який проходив в місті Одесі. Оригінально були це Миколаївська, Одеська, Кіровоградська та Херсонські областя. От. Ми показали теж там дуже себе добре, і журі відібрало із нашого хореографічного колективу 7 колективів, бо в деяких областях було по одному, по два, по три, а одна область зовсім не пройшла, це Чернівецька область не пройшла, а у нас 7 колективів пройшли в заключному, який проходив в місті Києві. І саме було, що він ще вагомий, тому що було 25 членів журі. Нічого собі. Такий об'ємний, так що тут вже голосування ніяк не зробиш, щоб хтось так отримав незаслужено чи щось. От. І ми теж там добре себе показали. От у нас получилося із 4 колективи були із Миколаївського коледжу культури і мистецтв, 2 колективи із Палацю культури молодіжні, це Капріз і ансамбль Бусінка, і один колектив ансамбль пісні танці Миколаїв Трисвіт із відокремленого підрозділу Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. От. І на цьому конкурсі ми завоювали 2 таких престижних місця. Це третє місце зайняв ансамбль пісні танців Миколаїв Трисвіт університету культури і мистецтв. І перше місце по малим формам зайняло коледж культури і мистецтва, де були керівниками Світлана Романова та Олена Бошко. От. І це для нас дуже престижно. Миколаївці можуть пишатися своїми учасниками. І 5 колективів завоювали, як переможці, завоювали оці, що ми бачите, у нас дипломи учасників всіх турів. Отакий престижний, коли показували. Це тут третє місце, перше місце, ще додатково отримали такі. Отакі от саме. Так що ми дуже раді за це. От уже з другого року, вже 18-го року, почнеться вже 6-й конкурс імені Павла Вірського. Я бажаю нашим миколаївським танцювальним колективам, щоб приймали участь і завойовували такі престижні місця. А ось на вашу думку, у чому взагалі успіх наших миколаївських учасників? Тому що, як ви вже сказали, декілька областей навіть просто не прийшли, а ми повернулися з перемогою. Я можу сказати, тому що от до цього такого не було, а от провідний методист хореографії, він завжди проводить дуже масові такі заходи,
такі, як і семінари. По навчанню кадрів. Да, по навчанню кадрів, яких проводить як миколаївські, так, наприклад, і херсонські спеціалісти приходять, показують. А в цьому році взагалі був запрошений із Житомира народний артист України. От, Рафаїл Бориславович Маліновський, який розповів про поліські танці, які тепер у нас наші миколаївці не тільки будуть знати нашу центральну Україну чи південь України, чи вони вже будуть добре і плідно показувати регіон Полісся. А на слідуючий рік уже Анатолій Васильович запросив із Гуцульщини головного балетмейстера ансамбля пісні танці Гуцулія Івана Курюліка, який теж приїде і розкаже вже нас про Гуцульщину і так далі. Західний регіон, так. Пане Анатолію, це у вас така стратегія запрошувати таких маститих танцівників для того, щоб вони навчали молоді кадри і виборювати такі перемоги. Іна, ви знаєте, завжди хочеться дати нашим керівникам, колективам щось нове. І ми на перших порах ми спиралися на свої місцеві кадри. Методисти, викладачі кафедри хореографії коледжу культури, університету культури, проводили семінари на колективах кращих колективах Миколаївської області, міста Миколаєва, на базі академічного українського театру. Ми вже все випробували. І щось потрібно нове. Запрошували ми з Херсона по сучасному танці, з училища культури. От, і цього року от ми запросили вже з Житомирщини, щоб нашим керівникам більш донесли, роз'яснили вже танці регіонів України, в частності Полісся. Наступного року будемо по західним регіонам. От Івана Курюлька запросили, щоб дав нашим керівникам. Бо, знаєте, західний регіон – це специфічний регіон, там дуже багато направлень. І кожен якийсь невеличкий там селище має якісь свої особливості в хореографії. Тому хто може знати більше, як не чоловік з місцевий. І тим більше, що працює з професійним колективом в направленні таких західного регіону, от, Гуцулії. Тому от ми запросили, щоб нашим керівникам наші знали, от, що таке там Прикарпаття, Закарпаття, да, Гуцули, Лемки, Бойки і інші, хто проживає на тих територіях. Конкурс, з якого повернулися наші миколаївські учасники, досить престижний. Це ви вже давали дійсно усіма доводами, те, що дуже багато учасників, серйозних, велика кількість журі. А ось розкажіть, будь ласка, про конкуренцію, яка проходила під час самого конкурсу. Розкажіть про тих людей, які йшли просто на рівні з нашими учасниками, про ті колективи, які вибороли також перемогу. Ну, так, розказати про ті, які з нами, тому що я був членом журі, от, то я бачив всю цю плеяду, яка є. Бо там воно не було, було 130 колективів приймали участь, але це вони в фіналі були, вже 130 колективів. Да, це дуже причина. Десь 2000 десь чимось було учасників в цьому. То, як я оце це розповідала мені, це саме недавно розмовляв з Валентиною Миколаївною, це замісниця Мирослава Михайловича, вона каже, що раз от в 3 роки це якесь нашествіє в театрі опери і балету імені Тараса Шевченка, бо все зайнято, всі, нема де. Ми коли ходили, то отак от на поличках сидять діти, переодягаються, така була маса народу. Такі конкурси ніде не бувають, ні в якому виду мистецтва. Тільки от це в хореографії. От. І вони були розподілені, дуже добре це зробили, вони розподілені були на 15 номінацій. Із них 4 були професійні колективи, а 11 були колективи аматорські. Але були навіть розподілені вони між собою, бо ви знаєте, що міські, вони більш плідніше працюють, і там є і можливості не сільські, то вони розподілені були і на є і міські відомства, і до сільського відомства. Є мали форми, є великі форми. То все було справедливо розподілено. Є сучасні, є національні меншини, є навіть. Є
спеціалізовані учбові заклади, до яких ми відносимося, та як коледж культури, це перший і другий рівень акредитації, а університети і академії, це третій і четвертий, вони теж окремо проходили це все. От. Є учбові заклади для дітей, які є академії дитячого творчості, хореографічне училище, вони ж не можуть зробити змагання з такими колективами, тому їх розподілили всі, це було чесно, і кожен в своїй номінації показував, і дуже були цікаві. Ми вже, от, але скажіть, що конкуренція була дуже, дуже велика конкуренція, да, і як, серед як глядач, учбових закладів, більше. Я присутній був, я не член журі, але я дивився колективи всі, два дні конкурсних, я гала-концерт, в мене була друга задача, ну, я знайомився з керівниками колективів, самі колективи. Обмін досвідом. Бо ми ж теж проводимо конкурси, да? Ви знаєте, у нас Миколаївські зорі, всеукраїнський фестиваль, і от наступного року в березні буде регіональний конкурс сюжетного танцю малих форм, і тому я собі на карандашик колективи, які ми можемо запросити до себе на Миколаївщину, щоб взяли участь в наших конкурсах. Тому я б сказав, що на фінальному турі вже були колективи наскільки рівня рівного, такого, знаєте, високого рівня, що, мабуть, запросити можна було всіх. Всіх. І я дивився і думаю, як складно членам журі визначатися з переможцями, бо колективи були на одному рівні, да, от на одному рівні, а треба визначити, кому дати третє місце, кому там перше, а кому учасники, бо всім же не роздаш дипломи, правильно, всім переможцям. Хтось сьогодні должен бути, должен лауреатом стати, там зайвати якесь місце, а хтось комусь не дасть. Тому було прискіпливо, журі працювало, і там визначалось до кожної якоїсь деталі. От костюму, да, виконавської майстерності, акторської майстерності, так. Тобто до кожного нюансу. І ще є зараз йде оригінальність. Уже такими танцями просто образними, як ми їх називаємо там, чи то гопак, чи полечко, то казачок, полечко, чи казачок, там, казачок уже не нікого не це. А треба не здивуєш. Щось, не здивуєш, таке. Але таке щось оригінальне. От ми навіть бачили, я зробив такий танець український, все там гопаковське все, але він поставив лавочку і про це все балакали, всі члени жюри балакали там, це перестрибували, через лавочку, сиділи, да, чи, обіграли, то, обіграли, то обнімається. То що, і оця от лавочка зробила те, і він зайняв, правда, теж зайняв друге місце, не перше, бо ще більш було оригінальніше. Те ж саме було по сучасній хореографії. От Мирослав Михайлович дуже згадав про ансамбль танцю «Каприз», який в предыдущому четвертому турі він показав сучасну хореографію, обробку українську, стилізацію українського танцю. І вони зайняли третє місце. А в цьому році вони показали дитячу хореографію «Мадагаскар». От. Ну і що, «Мадагаскар»? «Мадагаскар» – це там ці… Воно не тут. Те ж саме було, як ви пам'ятаєте, було такі самі кошечки такі, м'явкали. Кошенята такі, і мишата. Так, танцювали гарно все. Але друга ансамбль «Фортуна», вони зробили українську стилізацію, і вже вони перемогли. Тому що у нас іде українська хореографія більш, да, але сучасну вже ввели. От, тому тут малесенький малий нюанс, і вже десь перескочиш. Як багато, хоча на одному ізюмінка, да, да, ізюмінка, да. Як чи смачне, як так, як смачненько, да, в борщ перекинеш соль, то вже вона не та вкусна, так точно, щоб вона була. І тоді смачно получить. Так і танець повинен бути смачним. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, розповіли про перемоги миколаївців і наостанок напередодні новорічних свят. Хотілося б від вас декілька слів привітання до миколаївців, а також, можливо, заохочення, щоб у новому році вони розпочали своє нове життя, новий шлях з танцю. Да, ну, я поздравляю всіх, особливо як голова Національної хореографічної спілки по Миколаївщині, от своїх підлеглих, які наші велику справу роблять, тому що внесуть щось таке добре, так далі. Їх поздравляю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, бажаю їм великого щастя, от, особливо треба і здоров'я, тому що з дитинчатами роботи треба ще самому плигати, це ж не другий вид мистецтва, де ми всі діяти, а тут треба і так далі. І більш творчих заходів, і більш щось шукати таке смачненького такого нюансу, який щоб
здивувати не тільки журів, не треба таких журів, а треба здивувати глядачів, щоб глядач запам'ятав це. Так, щастя вам і кохання вам, бо без кохання ніякого творчості не буде. Приєднуюсь до вітань всю хоровічну спільноту з святами новорічними, з Різдвом. Безумовно, всіх колег з обласного центру народної творчості. От, бажаю творчих успіхів. Ну і в новому році, щоб всіх була вдача і гарний настрій на весь рік. Дякуємо нашим шановним гостям. А я нагадую, що до нас сьогодні завітали Михайло Мерлянов, заслужений працівник культури України, та Анатолій Кривошей, провідний методист сектору хореографії обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи.